наймістичніших українських свят. Ніч на Івана Купала настає просто зараз. І що б там не говорили вчені про те, цвіте чи не цвіте папороть, бачимо, що на вечір українці збираються поближче до природи. Можливо, просто розважитися, може й дійсно шукати заповітну квітку, яка дарує здійснення бажань. Дівчата плетуть віночки і ворожать на коханих, а ми йдемо збирати народні традиції. Купальський вінок – це вінок, який з усіма своїми побажаннями, дівчина, яка хоче вийти заміж, отримати там щось те, що вона мріяла, вона вкладає в цей віночок і тоді спускає на воду в ніч на Івана Купала, щоб дізнатися, з якого боку, з якої сторони буде її суджений. Вона просто, якби куди попливе віночок, тобто там її судьба. І куди, ви думаєте, може стояти така величезна черга увечері на Купала? Звичайно ж, до резиденції ворожки. Йдемо і ми. Що треба робити? Треба просто повірити циганці, і вона ніколи вас не зрадить. Цегніть карту. Цей Пікачу. А чоловік дуже вас любить, слухайте, да? Піклується про вас і радіє за ваші успіхи. А думаєте, в купальські традиції люди вірять, чи це більше розвага, чи вони дійсно збуваються? Я думаю, что мы живем в такое время, что нам нужно побольше праздников. И это просто возможность отвлечься от повседневных будней. Но я знаю, что в эту ночь девушки молодые кидают венки в воду и гадают на судьбу. Вы пришли веночка знайти? Нет, я пришел посмотреть на красивых девушек. Тут цвіте чи не цвіте папороть? Не знаю, я не знаходила, але я хочу вірити, що все ж таки він є. Але якщо ви не знайдете квітку, тому треба зібрати травичку, ці листя, забрати їх додому, і вони будуть вам на вдачу цілий рік. Сьогодні ми повинні загадувати бажання, вони обов'язково збудуться. Сьогодні буде у нас святкове тут вогнище, коли все, що було погане, ми скидаємо, спалюємо і знову ж загадуємо бажання. Взагалі, якщо сьогодні у всіх буде гарний настрій, тоді все буде в цьому році добре. Щоб не погасло, гарний гарний.